13 мільйонів гривень для медпрацівників, які залучені до лікування пацієнтів з COVID-19. Таку суму виділяє Дніпропетровська обласна рада. Доплати отримують 483 медики. Списки подавали лікарні у Дніпрі, 21 та Центр екстреної допомоги. У Кривому Розі інфекційна. Втім, в облраді кажуть, цієї суми недостатньо, тому до питання закликають долучитись і місцеві ради всіх рівнів. Адже дуже важливо заохочувати медпрацівників, які знаходяться на передовій у боротьбі з коронавірусом. Відправлено 13 мільйонів гривень в ближайші дні. Вводять доплату обласного бюджету. Медики, всі, які їх подали, вони отримують на свої или карточные счета, или тем способом, которым они получают зарплату. И я хотел бы еще раз обратиться к местным советам всех уровней, чтобы все-таки они собрались на сессии и тоже решили вопрос о доплатах.